Проїзд через Берегово для габаритних автівок закритий. Після того, як центральний кам'яний міст визнали аварійним, поруч встановили обмежувальні знаки для водіїв вантажівок. Оскільки і вони не зупиняли кермани чи фур, тут вмонтували обмежувачі для автівок висотою понад 3,5 метрів. Проїзд для вантажівок вагою понад 8 тонн через центр Берегова закритий. На площі Ракоці продовжують встановлювати габаритні обмежувачі. І все для того, аби фури не їздили через 300-річний кам'яний міст, який визнали аварійним. Тепер далекобійникам пропонують їздити в об'їзд через Сільце. Але водії не поспішають їздити альтернативним шляхом через Виноградівщину та Іршавщину. І поки монтажні роботи зі встановлення обмежувачів ще тривають, попри заборонні знаки, одні далекобійники їздять через центральний міст, інші ж через вулицю Чернишевського, як казують дорожні знаки. Та й тут на них чекає неприємний сюрприз. Вулицю для вантажівок місцеві жителі перекрили шинами, тож водіям доводиться розвертатися і їхати у зворотному напрямку. Не знаю, там указатель біль направо на за фури. Я не знаю далі, куди їхати. Барикади встановили жителі вулиці Чернишевського, яким увірвався терпець. Вони вимагають, аби тут не їздив вантажний транспорт, адже на стінах будинків з'являються тріщини, а проїзд кожної фури нагадує землетрус. Такі старі будинки та багато людей жаліється. У нас, допустимо, теж серванти, шкафи і посуда, якщо машина така велика проїжджає, то чути, що дребіжить. Що твориться, аж трясеся, хата трясеся, розумієте? Ми на койках, якщо спимо, то труси нами. То невозможно. Ми через пару, я не знаю, рік пройде, то ми останемося без криші над головою. Все дребіжить, люстри дребіжать, стакани дребіжать у сервантах. Нарікають люди і на стан автошляху, що повністю вкритий ямами. Через проїзд великогабаритних автівок руйнуються не тільки житлові будинки, а й дорога, що, за словами місцевих, востаннє ремонтувалася у 2004 році. Неодноразово місцеві ремонтували цю дорогу за власний кошт. Люди зверталися зі скаргами і до міської, і до обласної влади, і до автодору, та поки реакції немає. Ми минулу зиму здавали гроші, скидалися, щоб позлатати ці ями якось. Купляли діти, люди граві, засипали дорогу своїми силами, а тут тобі... Будь ласка. Жителі вулиці кажуть, їх акція протесту безстрокова, і тут барикади будуть до тих пір, поки влада не почне вирішувати проблему із проїздом вантажівок. За словами Берегівського міського голови, це питання на контролі в міській раді вже не перший рік, адже через великий потік габаритних фур споруди у місті руйнуються. Городу нужна об'їзна, Закарпаття нужна ця об'їзна, і КПП Лужанка також потребує цю об'їзну для того, щоб відкрити сообщення і для автобусів, і для великовантажних автомобілів. І ця проблема актуальна вже давно. 9 років тому навколо Берегова почали будувати об'їзну дорогу, але проклавши близько 100 метрів, роботи припинили, а землі, де мали прокласти дорогу, вже приватизували. Незрозуміло тільки, яким чином. Тепер ділянки мають знову стати державною власністю. Це питання розглядали депутати на позачерговій сесії Берегівської міської ради. Присутні ухвалили рішення про надання дозволу службі автомобільних доріг у Закарпатській області на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у постійне користування для будівництва об'їзної дороги міста Берегово та села Астей до міжнародного пункту пропуску Лужанка. Ми зібрали сьогодні позачергову сесію для того, щоб не затягувати роботу той спеціальної групи, яка займається викупом і переоформленням всіх земельних ділянок, які попадають непосередньо під об'їзну дорогу. Депутатів цікавило питання, чи компенсують людям, від яких забиратимуть землі, їх вартість. В пользу міста, извините, таке рішення потрібно приймати. І я думаю, що ті учасники цієї програми, які будуть втрачати определені фрагменти, вони будуть отримувати компенсацію. Денежную компенсацию будут получать, и можно будет без суда разрулить эту проблему. Если придется судом регулировать, это будет занимать больше времени и больше средств уйдет на это. Хоч про Берегівську об'їзну не говорив, хіба що лінивий. Чимало столичних можновладців піарилися на тому, що роботи відновлять у найкоротші строки. Представникам влади Угорщини, що пообіцяли виділити кошти на цю дорогу, все ж повірили. Тому й вирішили серйозно взятися за приватизовані землі, відведені колись для об'їзної. Угорщина може надати Україні гроші на будівництво Берегівського об'їзного автошляху. Про це на прес-конференції заявив міністр закордонних справ України Павло Клімкін після зустрічі із міністром зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини. Країна-сусідка теж зацікавлена у відновленні будівництва цієї дороги, тож в рамках відповідного проекту можуть виділити 50 мільйонів євро. У Берегівській міській раді розраховують на те, що будівництво об'їзної дороги, про яке говорять вже не перший рік, все ж розпочнеться найближчим часом.
часом. Кто будет строить, Чевегна будут строить, или украинские организации, это на сегодняшний день еще неизвестно. Я рассчитываю, что вот этот достаточно серьезный и тяжелый вопрос, долгоиграющий вопрос, который беспокоит нас уже больше 20 лет, как трафик увеличился до беспредельного уровня. И я рассчитываю на то, что на встрече премьеров господина Гройсмана и Орбана Берегова будет на порядку денном будет обсуждаться вопрос нашего строительства нашей объездной дороги. Мы рассчитываем на то, что объездная реально за 500-800 максимум дней после того, как капсулу заложат, будет построена. А жителям Берегова та далекобійникам залишається тільки сподіватися, що слова політики підтвердять діями, а багатостраждальну об'їзну все ж добудують.